Две летучие мыши. Угу. И они пищат. Вижу. Да, не бояться света. Малеча роздивляється кажанів. Щиро радіє, бо вперше бачить цих савців. Мені сподобалися ці миші. Вони такі незвичайні, ще й так висять разом. Мені теж сподобались кажани. Біля папуг вже теж ніде стати, дивуються малята і іншим тваринам, що мешкають у цьому кафе в Ужгороді. Полінка горда, каже, знає кожен підвид представлених тут. Я багато просто знаю про тварина, тут і так багато всього, і майже про всіх я знаю. Чесно, дуже цікаво. Але так багато народу, що капець. А на дворі теж аншлаг. Олег, який влаштував для дітвори безкоштовний візит у свій заклад, вивів погуляти черепаху Хамера. Діти буквально оточили чоловіка і його улюбленця. Де такі черепашки живуть? В болоті? Ні. Ця черепашка не може жити в болоті, вона в воді взагалі не може жити. Це черепашка, яка живе в Африці. А в Африці є болото? Ну, трошки є в деяких місцях, але там такі черепашки не живуть. Ці черепашки живуть тільки там, де сухо. І вони їдять суху травичку, сіно. От бачите, яку вони і зелену люблять, але й суху їдять. Це для них їхня їжа. В Африці мало зеленої травички. На території яблуку ніде впасти. Волонтери розгорнули тут дитячий плац забав. Тут діти малюють. В мене майстер-клас по малюванню. Будемо малювати тих тваринок, яких побачили в тераріумі. Що ви там сьогодні намалюєте? Я єнота. А тут виготовляють м'які іграшки. Робимо таку з дітками м'яку іграшку зайчика. Такого, от хлопці вже постаралися. Сашко хизується своєю роботою. Щойно самотужки посадив ось цю квітку. Всередині нанизу камінчики, які дають їй воздуха. Всередині в неї земля, зверху камінчики. Волонтери кажуть, організували дитяче свято, аби бодай якось розважити малечу та відволікти їх від тих подій, що нині відбуваються в країні. Крім от майстер-класів, будуть активності, будуть подарунки, призи і купа всякого, тому що, незважаючи на те, що, на жаль, в країні така ситуація, маємо робити максимально все, щоб діти були щасливі. Раділи не тільки діти, а й батьки. Дуже сподобалось свято. Да, нам дуже приємно. Ми дуже вдячні всім закарпатцям за те, що приймають переселенців. Ми з Дніпропетровської області дуже всім вдячні і дякуємо за такий подарунок День захисту дітей. Бажаємо всім найскорішої перемоги українцям. Для малечі організували ще й розіграш цікавих призів. Свято вдалося на славу. І це доводять радісні усмішки дітей.